Ну і далі про події в країні, що постійно пробиває дно. Отже, Дмитро Медведєв працевлаштував свого сина. 28-річний Ілля Медведєв займався незаконною паспортизацією громадян України на тимчасово окупованих територіях. Як повідомила прес-служба партії «Єдина Росія», членом якої є Медведєв-молодший, Ілля Дмитрович опікувався створенням порталу «Я в Росії», через який мешканці так званих нових суб'єктів федерації можуть отримати російські паспорти. І от, власне, цей портал був ініціативою Дмитра Медведєва. За словами голови «Єдиної Росії», українці на захоплених територіях нібито зазнають труднощів із оформленням документів і соціальних виплат. Єдиний портал також об'єднуватиме організації, що готові підтримувати мешканців нових регіонів, зазначив Медведєв-старший.